перестати програвати. Почне вигравати. Нормально, кстати. Усім привіт! Сьогодні ми вирішили перевірити Салтовського та Сенсея в ролі СММ. Поки ставте подобайку, а далі дізнаєтеся, чи знайдуть собі хлопці роботу, якщо не піде з кіберспортом. А так можна, що ли? Так і відписати? Не знаю. Кому ж існі готовило? Почни вигравати. Ого. Ну що, почнемо? Та почнемо. Поїхали. Почнемо. Інтересно, скільки трансфер стоїть буде? Какой? Дві шаурми? Да, з картошкою. Наскільки все було погано? З картошкою. Дві шаурми і баночка пепсі. О, а мені не давали баночку пепсі, мені, значить, наїбали. Надо, а материться надо? Бажано, не, конечно, ладно. Так меня надурили. Буду пикать через слово. Что мы ему відпишемо? Баночка пепси, так и пишем. Плюс две шармы. И две шармы. Да. Понял. Два снайпера в команде. Странное решение. А кто второй снайпер? Деки? Это же я вроде. Не, ну это новая мета, кстати. Да, вы просто не шарите. Потом мажор выиграем, все такие, ебать, что за хуйня, как они додумались? Так, вчера пишут, что чему два снайпера, а завтра уже мы на мажоре. Тому... Не спеши, то что, мы пишем, завтра мы на мажоре, да? Да. И новая мета, завтра на мажоре. Я сделал мув, спасибо куча на его словах. Тем, что меня позвали в команду, видишь? Ну, типу, він тебе покликав після хейту на тебе, а ти такий, не піду. То є правда? Відповідь. Я думаю, що відповідь. По ідеї, все сработало. Просто не для хуча квіточка росла. Ну, так. Да. Для ЗСУ. І музика така, представляється. І такий винкл з повісткою заходить. Ой, дверь закрита. Що, Салтовський класний, ти чого? Я нічого, а ти чо? То добре, що рак не вщипнув, бо були б клешні. А ти хорош, мужик. Оце та жорстко було. Не, ну если нам надо будет новое название, походу его надо назвать. Конечно. Что отвечаем? Вы приняты, не? На нашего рембрендолога, чего кого, блин. Или мы вам перезвоним? Ну, на созвоне. Ну, ще пару матчів на ЕСІ, а тоді може треба буде. Шучу, вилоділося. Ок, ребрендинг зробили, а розбанувати знову можна? Ні, не можна. Хочу шапку. Хочу рукавицю. Хочу джерсі. Хочу зарплату. Буде таке враження, що організація просто продала свої речі, щоб вас викупити. Або ребрендинг зробити. Розділи пацанів. Ви просто подивіться, хто написав ці коментарі в цьому випадку. Да, да, да. О, от цей чувак мені нравится. Приятно, приятно. Ти хорош, мужик. Цель нам поставил, кстати. Що йому відповідати треба? Расти большой, не будет лапшой. И сердечко? Да. А, в натуре можно на айфоны менять? А ты думал, витки в буре айфон? То есть он все наши поинты потратил? Ну, он потратил ваши поинты на айфон и на машину. И квартиру там скоро купить. Да офигеть. Я думаю, а че мне зарплату не платят? Ладно.
А мне еду не дают. А так бы буря готовал, правда? Угу. Это нормальный вариант, кстати. Що відпишемо їм? А що відповідати? Кеп поміняв на продукти. Можна відповідати, а от куди у капітана айфон? 14-й. Да-да. На секундочку. Полил контору. А, это я писал. А, это ты писал. Ой. Не надо было это говорить. А что бы ты себе подписал? Тебе? Спасибо, очень приятно. За теплые слова. Нормально? Ну, погоджуєш салтовський. Да, звісно, звісно. Ну, ще би. Тепер другий снайпер. Вот это нормально було. На больной давит. Ну, як зараз по комунікації? Став краще чи гірше? Да, он TeamSpeak не заходит просто. Разницы нету, типа. Ой, шутка. Мы с домашних телефонов сидим, общаемся вообще. Не, ну получше, получше там хотя бы начал говорить, где противники. Уже так, что ответить ему? В точку? Хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи. А, хи-хи-ха-ха. В точку хи-хи-ха-ха, так и допишем. Что ты другое услышал? Кемп. Когда Кирюха и Ярик сидят в квартире, остальные в отеле. Ну мы больше себя позволить просто можем, чем они. Уже просто поинты поменяли, да? Да, квартиру. Поинты поменяли, да. Сняли квартиру на них. Идеально. Пишешь легенду. Пиши легенду. Это фейк Жеки, не? Фейк Жеки. Не фейк. То боже, не фейк. Джеки, ты фейк? Да, ты так ответишь в комментах. Мне сподобалось, как он выделил составы. Щось не за респект, як це на українському, кавичках. В лапках. О, хорош мужик. Респект на українську мову. Я був би дуже радий, якщо ця команда була не по КС. А по чому? По Варфейсу? Це за танком? По Майнкрафту. За ними. Маю надію, що в майбутньому будуть інші состави в лапках. А чого у нього все в лапках? Вже по дійсно цікавих іграх. Я думаю, так треба відписати, чого в тебе все в лапках. Да. Ловіть підтримку у гляді подобайки. Да, вже DJ Smash будет на вопрос. Уже не буде? Уже не буде. Як ти засумував, що все? Ех. Мені сподобалося, що це Проксис написав. А я не знаю. А ви не знаєте Проксіса? Ні. Окей. Що би ви заспівали на мейджорі? Путін хуй... Ні? Плюс? Респект! Ну, я враховую, що треба зробити гімном. Нормально, ні? Нормально. Підходить, це... Балдежно, я б сказав. Балдежно. Ваші коментарі в лапках. Хороша відповідь. Коментар. Хороша відповідь в лапках. Нормально. Я буду відео з фітнесом. Ну, це тільки на другому сайті придется викладати. Так, да, це другий сайт. А що там за фітнес такий? Та є сам один. Так от розкажи, а потім всі узнають, а ні. Що самі захочуть, так? Да, кому треба, то це увидеть на другому сайті. Одна рука зайнята буде. Можливо, дві. В кого як. Ой. І що це за піздець? Знак вопроса. Где? Где? Хто я? Хто ти? Що відповідати? О, можна відповідати, где?
Тихо. Так, ну дякую всім, що ви пишете коментарі. Пишіть їх ще більше, ми кожен коментар дивимось. Та вболівайте за нашу команду.